Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет» у програмі «Вітання». Колектив Золочівського районного відділення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області від щирого серця вітає Рущака Івана Івановича з ювілеєм. Прийміть вітання найщиріші наші і побажання в цей святковий день, щоб від життя ви мали тільки радість, а ще повагу від людей. Хай серце не знає печалі і болю, бажаємо здоров'я і щасливої долі. Коханого чоловіка, люблячого татуся Романа Мельника із села Словіта Золочівського району з днем народження вітають дружина Галина та синочки Максимко і Володя. До привітань приєднується вся велика родина, дорогі куми та друзі. Наш славний і рідний, найкращий у світі. З тобою нам завжди затишне світло. Чоловік ти прекрасний і батько чудовий. Даруєш турботу та море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом, що в рідному домі надійно та щиро. Живи нам на радість, у щасті та мирі. Хай Бог милостивий з високого неба дарує усе, чого тобі треба, а Матінка Божа, Цариця Свята, дарує щасливі і довгі літа. 12 квітня святкував свій 30-річний ювілей хороший, чуйний, життєрадісний чоловік, фахівець своєї справи, лікар-стоматолог, хірург Бартошик Олег Володимирович. Колектив Золочівської районної стоматологічної поліклініки вітає ювіляра і зичить йому такі побажання. Хай пливе щасливо твій життєвий човен, і минає легко береги круті. І любові буде, хай завжди він повен, це найголовніше у людськім житті. Нехай в душі завжди горять іскринки радості і бажання. Нехай не знає серце зрад, а тільки радість і кохання. З днем народження! 15 жовтня святкував свій 6-й день народження маленький джентльмен Любчик Богданович Токар з села Словіта. Свято велике прикрасило дім, тобі 6 років радісно всім. Дарунки навколо, ласощі, квіти, тож і ми прийшли тобою радіти. Зіроньки щастя тобі побажати, учнем найкращим у школі стати, завжди усмішкою сонця зоріти і добротою своєю всіх гріти. Любий, Любасю, наша ти втіхо, іскрися здоров'ям дзвіночками сміху, щоб радість і щастя тебе обняли, щоб ангели Божі тебе берегли. Рости, ангелочко, на щастя матусі, на радість дідусю і своїм бабусі. Хай тобі всміхається доленька ясненько, Бог оберігає маленьке серденько. З найкращими привітаннями тітонька Галя, хресний Роман, братчики Максимко і Володя. Також слова вітання лунають від матусі, татуся, сестрички Вікусі, бабусі і дідуся та всієї великої родини. 45-річним ювілеєм Ярослава Смолина вітають кохана дружина, донечки Оленка та Надійка, батьки, вся велика родина та друзі. Вітаємо щиро в день ювілею, бажаємо миру в душі над землею. Хай радість приходить до вашого дому, розмівши тривогу, невдачу і втому. Хай добре працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Андрія Поподівка з днем народження вітають велика родина та друзі. Цей дорогий для серця день бажаємо квітів і пісень. Від друзів щирих привітань, від зірок здійснення бажань. Від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була. І не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік. 14 жовтня святкувала своє 25-річчя Мар'яна Шмегельська. Дорогеньку донечку вітають її тато Маркіян, мама Тетяна і сестричка Ірина. У день твого ювілею тебе вінчуємо, як лілею, розквітло, милу і привітну, нехай життя і далі квітне, щоби здоров'я прибувало, а радість днім не покидало. Хай 25 років не поріг, а лиш початок нових втіх. Похресник Юрчик разом із своєю сім'єю вітає свого хресного татка Богдана Стояновського з днем народження. Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я й сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги, дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. А сьогодні на це свято щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам посилає. Велика родина, друзі та колеги по роботі щиросердечно вітають з ювілейним днем народження Бишка Ярослава Адамовича. Цей день особливий, вітаємо всім серцем. Хай все, що задумане, завжди вдається. Хай очі іскряться і посмішка сяє, а радість нехай безкінечно триває. Колектив Золочів.нет вітає Юлію Гречко та її коханого Михайла Саміду з одруженням. Тож хай, дорогі наші молодята, хрещатим барвінком і вишитим рушником станеться ваша доріжка у спільне сімейне життя. А любові між вами не буде кінця краю, як не мають його ті золоті обручки, що одягли ви один одному. Щастя вам, довголіття, вірного кохання, живіть у злагоді, мирі і любові. Продовжуйте та звеличуйте свій рід на землі у доньках і синах. Хай життя подружнього стежина буде завжди білим цвітом вкрита. Хай кохання ватра незгасима, зігріває вас зимою і літом. Будьте вірні у своїй любові, і минуть вас грози і ненастя.
хай покропить вірність вашу долю сонячним дощем п'янкого щастя. Колектив «Золочів.нет» приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!